Щоденно у молитві щирій я прошу в Господа прости усі гріхи, усі провини і поможи мій хрест в житті нести. Зціли, наповни світлом душу і для добра мій шлях благослови. Перетерпіти знаю, іноді я мушу, не дай з дороги істини зійти. Щоб від байдужості не зачерствіти, розкаяння душі у сповіді прийми. Дай в злагоді сумлінням жити і кожну мить з тобою йти. Прости, Ісусе, за Голгофу, за кожну рану, біль, прости, за матері Марії Діви сльози і за вінок терновий нас прости. Ти на хресті всіх відкупив від смерті, вказав нам шлях до вічного життя. Воскрес, і воскресаєш в кожнім серці, з тобою воскресає вся земля.